Локус. Слідами руїн. Локус – це незвичайна позначка геолокації на мапі певної території. Локус – це культурно-історичні місця, які вже стали, стають або ж будуть ставати місцями пам'яті, знаковими місцями пам'яттєвої культури певної країни. Усвідомлення такої локалізації має велике значення в критичні історичні періоди, спонукає громадян до самоаналізу і свідомого формулювання мети їх майбутньої діяльності. Локуси подібні точкам на хромосомах гена, в яких містяться певні спадкові фактори пам'яті, переплетіння культурного коду нації, історичних свідчень та духовних переосмислень. Вони є цінністю, на якій формується фундамент спадщини, котра базується на травматичному досвіді. Таким чином, локус – це завжди шлях слідами руїн. Проєкт «Локус слідами руїн» є спробою ментальної локалізації живої національної пам'яті, фіксацією понівечених або ж зруйнованих архітектурних об'єктів культурної спадщини країни внаслідок військового вторгнення Росії на територію України, які нині формують зміст зародження нової національної свідомості українців. Ми зосередимось на 25-ти, актуалізуючи питання їх захисту в умовах війни, адже саме вони – нові місця пам'яті, місця боротьби за існування, місця болю, місця сили, місця надії, які потребують ґрунтовного дослідження, збереження, реконструкції та реставрації.